справжній переполох у центрі столиці. За попередньою інформацією, обвалились перекриття 5-поверховому будинку. Попередньо також відомо, що постраждали від 3 до 5 людей. Багато поліції, надзвичайників і просто витріщак. Це в Києві майже в центрі мало не рухнув будинок. Все сталося близько 16-ї години. На вулиці Богдана Хмельницького, 12, раптово обірвалися перекриття усередині споруди. Пилі з окон пішла, машини підзаваліли і все. Ну, люди пилі внутрі там ходили. Шум обвала просто і все. І пиль. Ну, слышно, далеко було, звісно, там, сусідніх дворів. Ну, люди внутрі були, однозначно. Строїтелі, наверняка, якісь. Майже одразу з-під завалів витягли 2 робітників. Один самотужки пішов геть, ще одного забрала швидка. Інших разом з собаками шукають рятувальники. Пішла собака іскати. Зараз розгрібають завали. Дай Бог, щоб не було. За попередніми даними, під завалами на 19-ту годину залишалося ще 4 робітників. Один із чоловіків гукав про допомогу. Ніяких угроз стінам немає, є виключно обрушення внутрі по перекриттю. Ми бачимо, що насправді стінам ніяких таких немає. Помех и ущерба. Мы понимаем, что внутри исключительно все перекрытия с 5-го этажа по 1-й обрушились. И там по завалами перебывает 4 человека. Саме це фото поки єдине з середини будівлі. Тут видно, що повністю відсутні перекриття. На місце інциденту з самого початку з'явився і міський голова. Утім, Віталій Кличко пробув тут недовго і одразу заявив, ремонтні роботи проводили з порушенням і без дозволів КМДА. Ця будівля знаходиться в приватній власності, це не комунальна власність. Всі ті роботи, які там можуть бути проводились, вони проводились без погодження адміністрації. У поліції Києва заявили, це справді обвал. Спочатку ж не виключали навіть версію вибуху. Ні, небезпеки вибуху немає, наскільки я розумію. Але обвал був, обвалилися перекриття, під обвалом є ще люди. Ну, як кажуть рятівники, це робочі, які робили якісь там дії внутрі. Впродовж години рятувальники пробиралися до робітників під завалами і таки витягли ще 4 постраждалих. Сам будинок вважається пам'яткою архітектури. Активісти, які займаються охороною таких будівель, повідомили надзвичайним новинам. Його зруйнували навмисно і за мовчазною згодою міської влади. Кілька разів люди ловили будівельників буквально за руку, коли ті руйнували перегородки та стіни. Неодноразово на місце викликали чиновників та поліцію. Реставрувати будинок балансоутримувач не збирався. Його цікавила лише земельна ділянка у самому центрі столиці.